Асоціація власників та користувачів земельних паїв Ніжинщини, що на Чернігівщині, влаштували мирну акцію біля Носівської міської ради. До організації звернулися власники майнових та земельних паїв села Нова Зірка. Люди скаржаться, що орендар неналежним чином виконує умови договору та не виплачує кошти. Упродовж 8 років Тамара здає в оренду майновий пай на суму 165 тисяч гривень. Отримує лише 1,5%, а це близько 18 гривень на рік, розповідає жінка. Та й ці мізерні кошти орендар не виплачував роками. Зерночисна машина коштує 2 тисячі. Це зовсім мало. У 2020 квітні закінчується срок оренди, і люди хочуть вже, як сказати, щоб зробили нам експертну оцінку, реальна ціна майна. Нещодавно один фермер хотів придбати зерноочисну машину, розповідає Тамара, але орендар відмовився її продавати, доки не закінчиться термін дії договору. Люди ж звернулися у асоціацію, щоб допомогли нам поставити реальну ціну майна. Реально. Щоб тоді вже знати, що нам робити. Чи далі продовжувати з ним договір, чи продати. Чи... Асоціація власників та користувачів земельних паїв Ніжинщини звернулася до орендаря з низкою питань. Серед них основні. Чому не виконуються належним чином умови договору та в якому стані орендоване майно? Наш запит був отримано їми 23 жовтня 2018 року. І... просили надати відповідь протягом 10 днів. Відповідь так і не отримана, що свідчить про ігнорування керівництвом ТОВ «Нива-2008» проблем селян. Не отримавши відповіді, асоціація звернулася і до міської влади. Основні вимоги – надати уповноваженим особам від власників пайового фонду доступ до переданого в оренду майна для проведення бухгалтерської та технічної інвентаризації. Підтримати звернення асоціації до голови ТОВ «Нива-2008» про зобов'язання надати уповноваженим особам від власників пайового фонду доступ до переданого в оренду майна з метою проведення його бухгалтерської та технічної інвентаризації. Одночасно з власниками пайового майна просити допомоги в міської влади прийшла місцева громада. Люди незадоволені підвищенням вартості комунальних послуг, особливо пенсіонери. Виставити свій протест проти тарифів і ціни на газ. Прошу включити до порядку денного 45-ї сесії Носівської міської ради 7-го скликання проєкт рішення про звернення до президента України з вимогою негайно скасувати ганебне рішення щодо підвищення ціни на газ. Пані Ганна з донькою та внуком живуть у двокімнатній квартирі. Однієї пенсії ледь вистачає на оплату компослуг. Робила колись на стройці, 40 років проробила, заробила 1600. За комунальні послуги і 1500, і 1300. Оце таке в долгах уже, не знаю як. У сім'ї Аліни двоє малих дітей, тож годувати родину доводиться лише чоловікові. За двокімнатну квартиру у жовтні сплатили близько 1300 гривень. Ми живемо на одну зарплатню чоловікову. Як ви знаєте, що зараз зарплатня не дуже велика у чоловіка, ну хай він получає 5-6, ну буває до 7 тисяч. Але при цьому нам треба вдягнути двох дітей. Особливо, коли приходить зима, то треба купити курточки. Жителі Носівки звернулися до міської влади з вимогою включити на порядок денний 45-ї сесії проект рішення про звернення до президента України з вимогою скасувати підвищення ціни на газ. Я за літо дорожчий за гроб. 100 грам ковбаси не купила. Виплачувала за газ. Тільки кончила, виплатила на нову. Як жить? Рішення буде прийнято. Ви ж розумієте, що не тут, не на місці це приймається. Ми звернення звернемося, але рішення це приймається в Києві. Ірина Ніколенко, Олег Богданов. Новини. Правда тут.